Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. За старими тарифами. З листопада вартість комуналки для українців не зміниться. Зокрема, клієнти «Нафтогазу» як платили 7,96 за один куб, так і платитимуть. Електрика теж без змін. Кабмін ухвалив рішення, за яким українці до кінця опалювального сезону обслуговуватимуться за старими тарифами. Мешканці, які споживають за місяць до 250 кВт за годину, платитимуть за електрику 1 гривню 44 копійки. Для тих, хто споживає більше, цінник залишиться на рівні 1 гривні 68 копійок. В Україні тарифи на газ, опалення та гарячу воду не можна підвищувати протягом дії воєнного стану та 6 місяців після нього. Також з 1 листопада наркотичні лікарські засоби в Україні відпускатимуть за електронним рецептом. Відтепер медики, які призначають препарат з наркотичними або психотропними речовинами, мають створити в електронній системі охорони здоров'я онлайн-рецепт. Після цього пацієнт отримає смс з номером рецепту та унікальним кодом, який він має назвати в аптеці для отримання ліків. Рецепт на такі препарати дійсний упродовж 10 днів. Придбати такі медикаменти можна буде, як і раніше, в аптеках, які мають ліцензію на відпуск наркотичних і психотропних речовин та прекурсорів. На Е-систему медзаклади переходитимуть до кінця 2022 року. Ті, хто ще не підключений до електронної системи охорони здоров'я, зможуть виписувати рецепт на спеціальних рецептурних бланках, як і раніше. -3. Сьогодні вночі військові повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною 3 ворожі дрони «Камікадзе», повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти продовжують терор мирного населення. В області вкотре кричали сирени і лунали вибухи. Під вогнем росіян знову була Нікопольщина. Зі ствольної артилерії та ракетних систем залпового вогню гатили по Марганецькій та Нікопольській громадах. Там є руйнування житла та інфраструктури, але, на щастя, люди не постраждали. У Нікополі ворожі снаряди потрощили майже 1,5 десятка багатоповерхівок та приватних будинків, дитсадок, аптеку, перукарню, банк та 2 магазини. Понівечені й 5 автівок нікопольчан. Рятувальники після обстрілу продовжують обстежувати територію. В Марганецькій громаді обстрілом обірвали лінії електропередач, через що без світла залишилося понад 10 тисяч родин. Також була пошкоджена і насосна станція, тож вода зникла в оселях більш ніж у 40 тисяч сімей. Вночі ремонтні бригади взялися до роботи, і вже на ранок електропостачання у громаді було відновлено. Насосну станцію також запущено. Вони приземляють 99 із 100 ворожих безпілотників. 10 антидронових рушниць передало Дніпро нашим захисникам. Отримали їх підрозділи ЗСУ. Сучасна зброя має додаткове живлення і працює як генератор радіоперешкод, тобто придушує канали керування і передачі даних ворожих дронів. Пристрої українського виробництва – від ідеї до створення. Одна така антидронова рушниця важить 6 кілограмів. Військові кілька місяців тестили зброю і пересвідчилися. Вона нічим не поступається іноземним аналогам. Ми знайомі з цією технікою, вже з червня місяця ми їх і успішно використовуємо. За цей час є певні досягнення. Так, ми саджаємо дрони, зриваємо їхнє польотне завдання і всяким чином їм ставимо палки в колеса, для того, щоб вони не могли отримувати ні розвіддані, ні коригувати вогонь артилерії. Антидронові рушниці придбали коштом міського бюджету, а ще ними можна керувати просто з окопу. Фахівці констатують, ця велика війна, війна артилерії та дронів. Вони допоможуть нищити ворожі квадрокоптери-розвідники. Протягом цього місяця ще очікується передача антидронових рушниць. Всі рушниці придбані за кошт місцевого бюджету, бо хлопці дуже-дуже їх просять. І тому хочу слова сказати подяки всім нашим містянам за те, що ми разом наближаємо перемогу і закупаємо необхідне обладнання для наших Збройних сил. На
своєму вогняному фронті стоять рятувальники Дніпропетровщини. І оперативно виїздять на виклики. У Підгородному палав приватний двоповерховий будинок. Коли надзвичайники прибули на місце, полум'я рвалося з усіх вікон та дверей і вже дісталося даху оселі. Пожежу приборкували понад 20 ДСНСників. Вогонь знищив майже все – меблі, техніку та конструкції будинку. Обійшлось без людських жертв. Вибухівне місце було встановлено, що вогнем охоплена двоповерхова житлова будівля на площі 200 метрів квадратних. Загиблих та постраждалих на пожежі немає. Залучалось 4 одиниці техніки та 23 чоловіки особового складу. Пожежу ліквідовано о 19 годині 43 хвилини. Світло є. На Дніпропетровщині збалансували енергосистему після понеділкових обстрілів та повернули світло в усі домівки, повідомляють в ДТЕК. Компанія наразі не застосовує стабілізаційних відключень, але нагадує про економне споживання. За оновленнями можна слідкувати на офіційному сайті ДТЕК, аби не наразитися на фейк. Українців попереджають про застосунок, який нібито містить актуальний графік відключення електроенергії. Він шириться в Телеграм та соцмережах, застерігає Укренерго. Там акцентують, компанія не працює з кінцевими користувачами електроенергії, а має лише інформацію про загальний рівень споживання. Тож знати, коли відключають кожного окремого або населений пункт, вони не можуть. Будь-які графіки, компетенція виключно обленерго. І тільки на їхніх ресурсах є інформація про відключення. Тож будьте обачними і не вірте фейкам. Щойно в області почали практикувати віялові відключення світла, мешканці одного з ОСББ Дніпра почали формувати набори виживання. Їх залишають у ліфтах на випадок аварійних відключень електрики. А ще жителі виготовляють окопні свічки для захисників. Про волонтерський тил – далі в сюжеті. У ліфтах одного з ОСББ Дніпра почали з'являтися набори виживання. Після масованих російських атак по українським енергооб'єктам у Дніпрі вимушено вимикають світло. Під час віялових відключень жителі ризикують опинитися в пастці, а скринька з необхідними речами допоможе перечекати темряву. А що тут є? Печиво. Стаканчик. Є вода. Є серветки вологі, і також у нас є маска, перчатки, і я поклала каптопрес і курвалтап, якщо чи тиск підвищиться, чи може сердечні якісь будуть проблеми. Така ініціатива прищеплює відчуття колективної відповідальності, переконані мешканці. Але краще, аби ці пакунки не згодилися. З іншої сторони, це додає трошки більше безпеки в тому, що ти йдеш в ліфті, оскільки в деяких там може виникати клаустрофобія, для того, щоб не було панічних атак, для того, щоб співвласники могли жити в комфорті. У ліфті – рятувальні скриньки, а в підвалі – окопні свічки. Мешканці багатоповерхівки і дорослі, і малеча виготовляють з воску, парафіну та гофрокартону свічки для ЗСУ. Вона називається свічка, але по своїй природі вона пічка. Тобто її особливість в тому, що вона дуже швидко може обігріти, обсушити бліндаж. Ну і, звичайно, на ній можна скип'ятити воду, розігріти і навіть приготувати їжу. Свічки у баночках. Як найкраще підходять бляшанки з-під консервів. Перед наповненням картоном етикетки з банок знімають. Далі беремо рулон гофрокартону, скручуємо його уліточкою, равликом. Дуже важливо правильний напрям обрати отворів. Вони повинні виглядати приблизно так. Це забезпечує циркуляцію кисню. За що цього свічка горить довго. Наприклад, така свічечка горить 3-4 години. Мешканці будинку працюють на декількох локаціях. Ба більше, мають свою плавильню. Її жителям подарував один з волонтерів. У плавильні можна одразу переплавлювати до півсотні літрів парафіну. Мешканці будинку передали на фронт уже кілька тисяч окопних свічок. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». У
Обрати журі нацвідбору в дії. Вперше в історії Євробачення українці зможуть впливати не тільки на вибір кандидата, який представить Україну на пісенному конкурсі, а й на вибір суддів, повідомляють у Мінцифри. Аби проголосувати, треба зайти в розділ «Послуги», а потім натиснути «Опитування». До складу журі нацвідбору увійдуть три артисти з найбільшим рейтингом. У переліку Джамала, Юлія Саніна, Катерина Павленко, Тіна Кароль, Валерій Харчишин, Тарас Тополя, Костянтин Томільченко, Дзідзьо, Злата Огнєвіч. Голосувати можна і будучи в Україні, і з-за кордону. Дедлайн – 7 листопада. Світло є в кожному з нас. Художниця з Миколаєва Вікторія Наумова написала чергову картину і присвятила її енергодару – окупованого, але незламного. Місто мисткиня зобразила у вигляді українки, яка тримає у своїх долонях вогонь. Це вже не перше полотно Вікторії. Дівчина створила серію картин, на яких українські міста, що потерпають від збройної агресії Росії. Миколаїв, Київ, Суми, Луганськ, Херсон, Дніпро. На кожній картині миколаївська художниця намагається передати настрій і стан через емоції українських жінок. Для деяких міст прототипами образів стають реальні люди. Деякі – це образ збірний. На цьому я прощаюся з вами. Дякуємо нашим героям, силам ППО, котрі нищать ракети, енергетикам, які повертають світло в наші домівки, рятувальникам, які ліквідовують наслідки ворожих атак, ЗСУ, які женуть окупантів з української землі. Більше новин на нашому сайті, сюжети на YouTube. Переглядайте, читайте, ставте файники. Робимо все для нашої перемоги. Ми – мужня країна, Україна!